На жаль, це вперше якби цей захід, на яких не був присутній представник Сполучених Штатів. Минулий раз міністр оборони Гексет підключався в онлайн, а в цей раз взагалі не було представника. Хоча треба сказати, що незважаючи на інформацію, що Трамп не знав про те, що відбувається і планується, і було здійснено ефективно з операції Паутіна, а західна і американська джерела інформаційні говорять про те, що Гексет про це знав. Тобто Гексет знав, а Трамп не знав. Це така собі ідея. Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу!